батько цього хлопчика загинув на війні. На цей час понад 3000 українських хлопчиків і дівчаток втратили батька на війні з російським агресором. Як допомогти дитині пережити біль втрати? Як загоїти її душевну рану? Що зробити, щоб дитина стала щасливою, як волів того її загиблий батько, захисник батьківщини? Відповідь на ці болючі питання шукали громадські організації, військові, волонтери, родини загиблих захисників, словом усі, кого об'єднала російсько-українська війна. В результаті восени 2019 року була створена громадська спілка «Всеукраїнський рух «Батьківське серце». В оргкомітет спілки увійшли представники всіх родів військ Збройних сил України, зокрема 90-й батальйон ВДВ, 11-й батальйон територіальної оборони Київська Русь, батальйон імені генерала Кульчицького від Національної гвардії, а від Національної поліції полк «Миротворець» і батальйон «Київ-1». Це спілкування треба виносити на загал, щоб це була не моя війна, не наша війна, це повинно бути саме всеукраїнська. Це велике відповідальність всього народу України перед загиблими захисниками, які віддали своє життя за захист, незалежність і свободу нашої держави. Було прийнято рішення підтримати ініціативу створення пам'ятного срібного колона «Батьківське серце». Колон сертифікований, має клеймо з визначеною пробою і вигравірованим на звороті прізвищем. Вручається він разом з посвідченням дітям загиблих добровольців і військових, учасників бойових дій АТО ООС, а також дітям Героїв Небесної Сотні. Макети, ексклюзивне право на виготовлення належить компанії «Герольдмайстер». Єдиний натхненник і автор цієї відзнаки – Володимир Віровцев. В подальшому ми хотіли, щоб цей проєкт розвивався. Ми з побратимами вирішили і започаткували вручення батьківського серця. І тепер хто буде мати батьківське серце, той буде на захисті у побратимів, у всіх побратимів. Тому, брати, герої не вмирають, і ми пам'ятаємо про них. Слава їм! І слава Україні! Героям слава! Його блаженство митрополит Епіфаній благословив ініціаторів на звершення добрих справ та побажав допомоги Божої у батьківській опіці над дітьми. Громадська спілка «Всеукраїнський рух «Батьківське серце» проаналізувала вже проведені заходи, визначила церемонію вручення пам'ятного колона. Благословляється і освячується пам'ятні колони «Батьківське серце». Благодаттю Пресвятого Духа, кроплені водою цією святою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми не самотні. Кожен, хто втратив свого рідного, він не є самотній. Це наша спільна біль. Біль і тих, які не втратили нікого. Цей пам'ятний колон містить в собі їхню любов до України, тих, які віддали своє життя, пролили свою кров, їхню рішучість нашу батьківщину захистити попри все. Вони зробили свій вклад, свою жертву принесли в майбутню нашу свободу. І оця жертовність, оця жертвена кров їхня є в цьому колоні. В ньому є також рішучість побратимів довести цю справу до кінця. Довести цю справу до перемоги і очищення нашої землі від російського агресора і окупанта.
але ми повинні кожен на своєму місці щось робити для цієї перемоги.